Китай збільшить військовий бюджет на 12% до 132 мільярдів доларів. У Піднебесній пояснюють, країна – основний гарант безпеки у регіоні. До того ж, Китай робить найбільші внески у місію з підтримання миру ООН. Китайська народна армія – це не бойскаути зі списами. Деякі іноземці уявляють нас саме так. Керівництво країни повинне підвищувати видатки, щоб забезпечувати мир і стабільність у регіоні. Ми не можемо відмовитись від наших міжнародних зобов'язань. Японія застерігає, подальша мілітаризація Китаю може призвести до небезпечних наслідків. Проте Токіо цього року також підвищило видатки на оборону на 3% – до 47 мільярдів доларів. Ми будемо намагатися співпрацювати з Китаєм та міжнародним співтовариством з цього питання. Хотілося, щоб витрати Китаю на оборонну політику були більш прозорими. Протистояння між Японією та Китаєм різко підсилилось 2012 року, коли Японія купила архіпелаг Сенкаку у приватного підприємства. Острова, суперечка за які триває ще з Другої світової війни, ледь не стали причиною повномасштабної війни. Країни апелюють до встановлення історичної справедливості, однак поклади природного газу та інших корисних копалин цілком вірогідно можуть бути справжньою причиною розбрату.